Егоїзм чи свідомий вибір? В останні роки у світі з'явився новий феномен – «child-free» – це добровільна відмова від народження дітей. В Україні цей рух поки набуває обертів, однак прихильників подібних поглядів нерідко звинувачують в егоїзмі, мовляв, ці люди не виконують природного призначення та не здатні про когось піклуватися. Про соціальне явище «child-free» – далі від нашої Дар'ї Пшеничної. Кто-то хочет детей, кто-то не хочет. И я вправе сама распоряжаться своим телом, хочу я этого или не хочу. Так вважає дніпрянка Анастасія. Дівчина веде активний спосіб життя. Подорожує, бере участь в екоакціях та саморозвивається. Каже, плани на кожен день розписані похвилинно. І в цьому щільному графіку немає місця дітям. Чесно скажу, мене не воодушевляє ідея того, що во мені щось буде рости, щось буде зрасходувати мої ресурси організму, я во щось буду вкладати. Чалдфрі – це люди, які прийняли рішення не мати дітей. Вони переконані, що жінка не зобов'язана народжувати, якщо не хоче. Я на тому етапі життя в даний момент, що мене настільки все устраює, що я не бачу в цьому сенсу, щоб щось міняти. Опять-таки, якщо ти не рожаєш, то що з тобою відбувається? Ти умреш, заболієш чим-то, там, не знаю, на тебе якесь клеймо поставлять. Тавру не поставлять, але проблеми зі здоров'ям у жінок child-free можуть виникнути, говорять лікарі. Така свобода від дітей для жіночого організму може стати бомбою уповільненої дії. Це і високий ризик онкологічних захворювань. Тобто грудь жінка, вона направлена на що? На те, щоб кормити свого дитину. Якщо молочні желези не участвують в акті кормлення, високий ризик розвитку вплоть до ракових захворювань, онкологічних, неонкологічних, точно так же зі всіми остальними органами жінки, і з репродуктивними органами, з ендокринною системою жінки. Прихильників child-free звинувачують в егоїзмі. Мовляв, ці люди не виконують природне призначення або не здатні про когось піклуватися. Проте, за словами психологів, кожна людина має вибір, а діти – це не обов'язок чи примус, а бажання. Модно бути в зоні child-free. То есть, чтобы действительно как-то это выделяет тебя из общепринятой предыдущей рамки жизни. А почему люди так выбирают? Первое – это подчеркнуть свою уникальность. Второе, почему может это возникать – это просто страх. Також, зазначають психологи, child-free може бути прикладом відкладеного материнства, коли жінка не хоче народжувати дитину до певного часу чи події. Така ситуація знайома дніпрянці Тетяні. Поженились з мужем і знали, що будемо гуляти без дітей до определеного возраста, до моїх 30 лет. Так 10 лет погуляли, стукнуло 30 лет і поняли, що далі прийшов новий етап. Рішили, зробили, не пожаліли ні разу. Зараз готуємося ко второму. Психологи акцентують, причиною свідомої відмови від дітей можуть бути і негативні спогади з дитинства, страх або ж відповідальність. Однак ті, хто дітей мають, переконані – нема нічого кращого за посмішку рідного чада. І не пізнавши цього щастя, важко оцінити переваги батьківства. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».